В Луганській області масово отруїлись студенти. В Луганській області до Достаробільського районного територіального медичного об'єднання звернулися студенти одного з навчальних закладів області, які проживають у гуртожитку, зі скаргами на головний біль та нудоту. Як повідомляє прес-служба прокуратури Луганської області, з діагнозом гостра кишкова інфекція було госпіталізовано 14 студентів. Загалом за медичною допомогою звернулись 47 мешканців району. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за Ч.2СТ.325КК України, порушення правил та норм, встановлених з метою запобігання епідемічним та іншим інфекційним захворюванням, а також масовим неінфекційним захворюванням, отруєнням і боротьби з ними, якщо такі дії спричинили тяжкі наслідки. На даний час проводяться першочергові слідчі дії. Процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні здійснюється групою прокурорів Старобільської місцевої прокуратури. Нагадаємо, 11 вересня у Чернівецькій області отруїлися 12 вихованців навчально-виховного комплексу села Шебутинці Сокирянського району. За матеріалами сайту news.gr.com.